Найкраще кіно на каналі Україна. Невже нічого не можна зробити? Ви ж мене просто вбиваєте. Доню, пробач. Людмила Петрівно! Людмила Петрівно! Я би вам не радив сюди заходити. Не радив. Петровичу? Моє шанування, Богдане! Чудовий сьогодні день! Ти що, вирішив виступати на конкурсі найжахливіших співаків? Мій спів подовжує життя, нормалізує тиск і самопочуття. Ну, Петровичу, ти просто як... Ей, чула-чула-чула-чула-чула-чула. Алло, Сашко, я не чую. Яка сусідка, який кіт? Я нічого не розумію. Сашко, ти можеш по-людськи пояснити, що сталося? Людмила Петрівна – це сусідка з нашого колишнього будинку. Позавчора вона просила купити їжі для її кота. Ти купила? Купила. Молодець, так в чому проблема? Коту не сподобалось? Дядь Бодь, ну мені не до жартів. Я вже другий день до неї приїжджала, вона двері не відчиняє і на дзвінки не відповідає. Ну, може, вийшла кудись чи поїхала, ти тут паніку щиняєш. Я спершу теж так думала, але кіт всередині кричить, розумієш? Не дуже. Привіт. Привіт. Ну що, не з'явилась твоя Людмила Петрівна? Ні, я вже й дзвонила, і стукала. Не хвилюйся. Людмила Петрівна! Кіт не вчить. Так. О, добрий день. Добрий день. Я ваш колишній сусід зверху, Богдан. Бачила, знаю. Скажіть, ви не знаєте, куди могла піти чи поїхати Людмила Петрівна? Бо моя племінниця переживає, другий день не може корм для кота їй віддати. Так я її від учора не бачила. Домовлялася разом на пошту піти, пенсію забрати. Так я зранку заходила, дзвонила, вона не відчинила. Я думала, сама пішла. Так і на пошті її не було. От бачиш? Бачу, бачу. А вона не могла поїхати до якихось родичів, не знаю. Немає в неї родичів. Дочка тільки Олена, так вона в Італії. А телефон цієї Олени є у вас? Немає. А в тебе? Ні. А вона вам часом не давала ключі від квартири, там кота погодувати, квіти полити? Так, залишала. Будьте ласкаві. Зачинено зсередини. Дозвольте, я... Людмила Петрівна! Людмила Петрівна! Людмила Петрівна! Тихо, спокійно! Тихо! Людмила Петрівна! Тепер точно треба дзвонити в поліцію. Я довго боролась, кожен день, але надії більше немає. Той аферист забрав у мене все. Я більше не хочу бути тягарем для тебе і множити твої борги. Я дуже люблю тебе, доню. Будь щаслива і пробач мені, якщо зможеш.
Цікаво, з ким Людмила Петросенко міг бути конфлікт? Про якого афериста вона пише? Думаю, краще сусідів розпитати. Люда часто з Прокопівною теревенила. Вона має щось знати. Де вона живе? Це поверхом нижче, я покажу. Добре. Та ні, ні з ким у неї не було конфліктів. Вона людина тиха, але дуже часто сварилася зі своїм зятем, Владом. Але цей аферист дуже давно тут не з'являється. А чому аферист? Ну, аферист, бо він і є аферист. У Олени з ним нічого не вийшло. Бо він ледащо, п'яниця, ніде не працює. А ви не знаєте, у Людмили Петрівни могло зберігатися ще щось цінне? Та звідки ляж я знаю? Прокопівна. Вона збирала гроші на лікування. У неї так серце боліло. Шунт треба було ставляти чи що. І Олена поїхала в Італію, щоб грошей заробити мамі на лікування. Де Люда ж мені сказала, що от-от вона повинна була лягти в лікарню на операцію. Так вона що, гроші вдома тримала? Не знаю. Бабуся вже повернулася. Як вона? В реанімації. Дитя мене приходить, лікарі кажуть, ще півгодини її серце вже припинилося. Ну, слава Богу, що жива. Поки що жива. Вони не дають ніяких гарантій. Ти молодець, тонкий ход. Вчасно двері вибив. Ігоре, знайдіть, будь ласка, адресу Влади Сивака. Це зять потерпілої. Вона зібрала велику суму, але грошей в квартирі немає, тож він потенційно міг обікрасти дещо. Ви тоді їдьте з Богданом та перевірте його, а я спробую дозвонитися до доньки потерпілої. По конях. Таксисти лишаються тут. Я швидко. А може... Я розумію. Тобі хочеться повикаблучуватись перед Мариною. Але зараз тут її немає. Тому розслабся, Пінкертон. Слава Богу, ти завжди на розслабоні. Мужики, доброго здоров'я. Не підскажете, з третього під'їзду Влад Цивак. В якій квартирі живе? Забув, а трубки він не бере другий день. 95-та, наче. 95-та? Він берегує, скажеш, Ігорьок. Ігорьок. Дякую. Бувай. Облом нікого немає. Ти диви, яка невдача. Ну, тепер моя черга. Хто? Ігорьок. Який ти нафіг Ігорьок? Ігорьок, це я. Поліція. Алло, мамо? Це Олена? Так. А ви хто? Я капітан поліції Євтушенко. Олена, ваша мама в лікарні. Ну що, алкаш? Укайдохав свою тещу? А я тут до чого? Я її вже 100 років не бачив. Ну, звісно, не бачив. Ти прийшов, коли її не було вдома, відкрив двері своїм ключем, обікрав квартиру. Ти знав, де вона гроші ховає? Нічого я не знав. Знав, знав. І те, що вона на операцію збирає, знав. А жіночка не витримала, наклала на себе руки. А знаєш, як це називається? Доведення до самогубства, стаття 120. Та ніколи я ні до чого не доводив, і ключа в мене немає. Оленка виставила мене за двері в одних штанах. Я й досі свої речі не можу забрати з тої хати. Позавчора дзвонила мама, заплакала. Сказала, що всі гроші з банку пропали. А це були гроші на операцію і на ліки. Їй треба щодня приймати дорогі препарати і знеболювання. Як це сталося? Серед ночі подзвонили з банку «Основи капіталу». Сказали, що в них там проблеми, якийсь вірус. І попросили підтвердити особисті дані. А про яку суму йдеться? Майже 10 тисяч євро. Солідно. Добре прийняв. Дзвонила Марина, є новий слід. Спускайся, заводь машину, я за 2 секунди буду. Слухай, а ти фартовий. Давай так. Ти зараз різко здаєш мені усі свої нетрудові доходи, і я йду. Які доходи? За самогонку. Бігом. Це все, більше немає.
чесно. І смагу виливай. Давай, давай. І якщо дізнаюся, що ти женеш, голову відкручу. Давай, давай. І поїхав. Познайомтеся, це Олег Петрович Стародуб, старший слідчий Держслужби боротьби з економічною злочинністю. А це мій колега Ігор Іванович, а це наш водій Богдан Миколайович. Наші колеги, зокрема Олег Петрович, люб'язно погодились долучитися до нашого розслідування, оскільки справа може бути пов'язана з банківським шахрайством. Ми з Мариною Сергіївною об'єднали зусилля і швиденько отримали дозвіл на перевірку. Ми зараз їдемо в банк. Я з вашого дозволу залишуся. Треба папери заповнити. Добре. А ви, Богдане, вільні? Дякую. Мене. Ну що ж, їдемо? Так. Вона звинувачувала банк у крадіжці коштів. Казала, що їй хтось телефонував із банку і розпитував про її картку. Але банк такого не робить. А хто ж тоді, на вашу думку, міг дзвонити? Ну, це явно були шахраї. Людмила Петрівна сама винна, що вона передала конфіденційну інформацію невідомо кому. А далі це просто справа техніки. Зняти гроші з картки можна і не знаючи пін-коду. Достатньо знати номер карти і CVV-код, який написано на звороті. Вірно. Саме так і було. Будь ласка. Всім привіт! Світили медицини, привіт, привіт! Це ти порадив йому оздоровчий спів? Ні, то Петрович, мабуть, сам в інтернеті десь навів чесне слово. Так, а ти що такий сумний? Та нічого, все нормально. Що ти мені брешеш? Я тебе не перший день знаю. Та ця Марина, не можна було з нею. Привела якогось мужика, типу, великий експерт із економічної безпеки. А це ж наша справа, ну майже сімейна. Типу, ми без нього не впоралися б. Тепер ще й соромиться мене. Це як? Назвала водієм і практично виставила за двері. То ти ж і є водій. Потім. Марину вкраде, експерт знавець, вашим стосунком прийде. Капець. Гроші потерпілої було перераховано на рахунок в офшорній зоні. На Британських Віргінських островах. Офшори – це ж тема олігархів, так? Це всього лише стереотип. Насправді офшорами користується і дрібний бізнес, і приватні особи. Я думаю, що треба заблокувати той офшорний рахунок і дізнатися, кому він належить. Ми, звичайно, можемо направити запит. Але щоб встановити власника закордонного рахунку і накласти арешт, на це можуть піти місяці. Я перепрошую. Я зараз. До речі, Петрович правий. В чому він правий? Я б на тебе в місці не ревнував. А взяв ініціативу в свої руки, поки не пізно, і запросив її кудись. Куди? Куди? В кіно. До речі, зараз новий детектив вийшов. Всі хвалять. Детектив? Марині, напевно, сподобається. Вона ж коп. І заодно про справу розпитаєш. Приємно з корисним? Тільки так. Петрович, Марина. Алло? Алло, Богдане. Мені трохи незручно. Ви могли б мені допомогти з однією справою? Хі, чим же? Я простий водій, можу вам допомогти. А що, ваш знавець із економічної безпеки саме впорається? То ви відмовляєтесь? Та ні. Що потрібно? Ви можете попросити свого друга Геннадія перевірити один рахунок? Дані я вам зараз кину. Добре, попрошу. Тільки у мене є одна умова. Яка? Ви маєте піти зі мною в кіно. Завтра. В такому разі у мене теж умова. Яка? Тільки не на мелодраму. І ще, завтра зранку заберіть мене з дому, будь ласка. Добре, Марина. Все, маю бігти. До зустрічі.
До побачення. Ось так. Так, так, так. Тільки-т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 іль
Я пропоную відмітити початок нашої плідної співпраці келихом чого-небудь солодкого. Я вам дуже вдячна за пропозицію, але в нас ще дуже багато роботи. Що ваш містер економічна безпека не прокидається так рано задля допомоги слідству? Давайте до справи, мало часу. Ми стали перевіряти рахунки інших клієнтів, більше переказів офшор не було. То вона єдина жертва? Не зовсім так. Ми помітили одну дивну річ. На деяких рахунках виявилася нестача. Загалом назбиралася велика сума, кількадесят тисяч доларів. І на тих рахунках, де виявилася нестача, гроші переказували на один і той самий рахунок, який належить якомусь Федору Тимчуку. Я попросила Ігоря знати інформацію по ньому. Він помер рік тому. Ви нічого не наплутали? Бо рахунком активно користуються. Свідоцтво про смерть Федора Тимчука забрала його онука Світлана. Я дізнався її місце роботи і адресу. Вашого дідуся були заощадження. Як часто він давав банку? Він вже десь років 10 нікуди не ходив, був інвалідом. А хто його доглядав? Ми з чоловіком знайшли йому доглядальницю. Її звали Катя. Вона щодня до нього приходила, ходила в магазин, аптеку, приносила йому пенсію. А потім ми оформили на неї доручення. Що ви так от просто довірились незнайомій людині? Тихіше, будь ласка. З Катериною у нас проблем не було. Вона хороша дівчинка. До того ж, я підключила мобільний банкінг, і всі повідомлення приходили на мій телефон. А у кінці кожного місяця Катя приносила всі чеки. А що ви зробили з дідусевим рахунком, коли він помер? І куди поділася Катя? Я закрила рахунок. Точніше, я попросила Катю, вона з'їздила в банк і закрила. І привезла до мене довідку про закриття рахунку і залишок коштів. Після цього я її не бачила. І більше ніяких смс-ок із банку ви не отримували? Ні. Так, Олега Петровича. А як можна знайти цю Катерину? Зараз, хвилинку. В мене є і мобільний, і номер телефону агенції, в якій ми її знайшли. Ага. Так, добре. Ось, скоро буде. Ага. Хвилиночку. Угу. Оп, дякую. Дуже вам дякую. На все добре. На все добре. До побачення. Богдане? Так. Там Олег Петрович щось накопав. Треба розібратися. Відвезіть мене в управління і, будь ласка, допоможіть Ігорю знайти цю доглядальницю Катю. Добре? Це для Ігоря Петровича чи для вас? Смішно. Катя, рік тому як звільнилась? А точніше? Зараз покажу. А, ось. Одразу після смерті Тимчука. А, до речі, вона нещодавно приходила, все ніяк не могла свою трудову забрати. Справді? Ви її бачили? Ну, а як же. Вихваляла, що у неї тепер все в шоколаді. Своїм новим авто приїхала, гості запрошувала. А вона адресу свою нову не сказала? Новий номер телефона, бо старий, не обслуговується. Так, у мене є її новий номер. А не були б ви такі люб'язні поділитися з нами її номерочком? Ось. Дякую. Ви дуже допомогли. До побачення. Чекай, ти зараз її ще залякаєш. Тут треба делікатно. Давай краще я. Ну, давай. Делікатний ти наш. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це Катерина Головко?
Дуже приємно. Мені тут доручили вам передати квіти. Не могли б ви сказати свою адресу, куди мені їх доставити? Ага. Дякую. Чекайте. Новицький, телефон! Усе зрозуміло, все зроблю. До побачення. Ми вчора виявили нестачу коштів на рахунках, з яких робили перекази на рахунок покійного інваліда, так? Все правильно? Так от, перекази здійснювали із рахунків, на яких нестачі зараз немає. Поясніть? Пояснюю. Хтось краде гроші з одних рахунків, а потім, щоб закрити діру, він краде з інших. Потім ще з інших, ну і так далі. Тому ніхто нічого не помічає. Правильно, а щоб непомітно проводити подібні операції, людина повинна працювати в банку і де? На високій посаді. Та що, я молодець? Я гадаю, я заслуговую на поцілунок. Такі заохочення статутом не передбачені. Капітан поліції Сорока. Вибачте, Катерину, але квіти загубилися в дорозі. Поясни мені, Лялю, звідки в тебе лаве на таке красиве життя? А що, заробила? Шановна, ви вже рік ніде не працюєте, а безробітні нові машини не купують. Машину подарували. Хто? Хто? Бачить Бог, я дуже не хочу, щоб таке гарне личко потрапило до колонії. Але ти не лишаєш мені вибору. Я посаджу тебе за шахрайство з банківським рахунком твого колишнього підопічного. Якого ще підопічного? Інваліда. Федора Тимчука. Пам'ятаєш такого? Нічого я не... Шахрайство – це не я. А хто? Як ти поясниш, що квартира і машина з'явилися у тебе одразу по смерті інваліда, а? Це все мені подарував мій мужчина. Так. Це все його. Ага. Добре. І хто в нас мужчина? Банкір. Банкір. То що спонукало вас, солідну людину, начальника відділу депозитів, красти гроші клієнтів? Катя. Ви маєте на увазі Катерину Головко? Ми вперше побачилися в банку. Коли вона прийшла, аби закривати депозит свого клієнта, я злякався, що більше ніколи її не побачу. Тому забрав всі папери і сказав, що все оформлю сам. Ну і, звісно, домовився, аби ми ввечері зустрілися. А гроші ви чому почали красти? Розумієте, вона хотіла поїхати з міста. А я не міг цього допустити. Ну, крім того, нам треба було десь зустрічатись. І тому я вирішив їй купити квартиру. Якусь частину довелося взяти з сімейних заощаджень. Проте так, аби дружина не побачила. Ну, а якусь частину довелося запозичити в клієнтів. Тобто вкрасти? Я хотів все повернути, чесно. Проте її забаганки зростали ще і ще. Довелося запозичувати знову і знову і знову. А навіщо ви переказали гроші одного з ваших клієнтів на Віргінські острови? В офшори? Ні. Я такого ніколи не робив. Це ж ідіотизм. Мені гроші потрібні були тут. А переводити їх в офшори – це як мінімум дуже великі відсотки. Ні, я такого ніколи не робив, повірте. Стоп. На вихід. Отже, у нас дві новини. Хороша і погана. Хороша – це те, що ми нарешті знайшли шахрая в банку. А погана… Погана – те, що ми досі не знаємо, хто украв гроші Людмили Петросенко і вивів їх за кордон. Від вчора ми не просунулися ні на крок. Євтушенко. Зрозуміло. Нехай піднімається. А може, і просунулися. Є новий потерпілий. Так-так.
Дозвольте? Заходьте, будь ласка. Добрий день. Доброго дня, сідайте. Дякую. Тут така справа, я не поняв нічого. Понімаєте, мені ночі хтось позвонив із банку, питав щось у мене про карточку. А тоді хтось з неї зняв усі мої гроші. Це як понімати? Ви клієнт банку «Основа Капітал», так? Ні. Як там ваш агент із економічної безпеки? 8-9. Давайте. Дякую. Ну то як? Ви мене в кіно запросили, щоб про Петровича розпитати. Ні, вибачте, я хотів насправді запитати там розслідування. Не дуже. Злодія в банку ми знайшли, але я ніяк не пов'язана зі справою Людмила Петросенко. До того ж, з'явилося ще п'ятеро потерпілих. Я у мене почерк, але всі клієнти різних банків і між собою ніяк не пов'язані. У всіх випадках гроші пішли на офшорний рахунок. Колесо! Що колесо? Я попросила, щоб усіх заявників з подібними скаргами скеровували до мене. Запаску ставити. Вірку за паску! До речі, як Геннадій? Щось знайшов? Далеко, але не щоб я тут ніхто не бачив. Я йому сказав, але він не дзвонив іще. Можна тихіше, заважаєте. Так, вибачте. Я йому зараз смс-ку кину. Це Розаріо. Моя власна галерея слави. Тут у нас знаменитий Чорнобиль. Він стільки лиха на події в 90-ті. Так, тут у мене троян, це таке, це таке. А вірус поїздів в тебе є? Ось він. Петрик Мегап'яточкін. Це Богдан. П'ятцек я приду. О! Генка пише. Я спробував, але офшори... Можна тихіше, заважаєте. Вибачте, будь ласка. Але офшори захищені дуже серйозно. Я можу ломанути, але тоді шукай мене в катівні Інтерполу. Заважаєте ж, нічого не чесно. Все, вибачте. Стріляй. Я все зрозуміла. Давайте дивитися. Соромно. Нічого страшного. Все гаразд. Ти ж мені джентльмен знайшовся. Запросив на побачення в кіно і все проспав. Фільм хоч цікавий був. Чесно? Угу. Не знаю. А... Я теж заснула. А... Дякую. Шановна, ви у 212-й? Так. Так встаньте в чергу. Тут всі в 212-й. Кабінет до Євтушенко. Прекрасно. Тоді я пройду до себе в кабінет, якщо ви не проти, і ми почнемо. А ви проходьте по черзі. Дякую. Скоро будемо снідати. Алло. Привіт, Катюха. А, так в нас же першої пари немає. Я буду скоро виходити. Давай, чао. Так, не зрозуміло, це що таке? А, це новий телефон, а то я зі старим як селючка ходила. Не зрозуміло, а звідки гроші? В яку халепу ти влізла цього разу?
А чого одразу в халепу? Я взяла кредит, до речі, на вигідних умовах, без комісії, без переплат. Виплачився за декілька місяців. А як це банк так просто видав тобі кредит? Так це не в банку. Все зробили на місці в торговому центрі. Знаєш, там є такі столики? Угу. Але поки ми оформлювали цей кредит, вони з мене всю душу витрясли. Якісь там папірці підписували, контакти брали. Сашко, ти геній, ти в курсі? Я? Алло, Марина. Здається, я знаю, що може об'єднувати всіх потерпілих. Усі вони могли брати кредити. Так у тому ж річ, що всі вони клієнти різних банків. І їх уже десятки. А зараз кредити брати не обов'язково в банках. Можна оформити так звані споживчі кредити. Ну, прямо на місці. В торгових центрах. Так, хвилинку. Ви нещодавно брали кредит? Так, брав. Купив газовий котел. Хвилинку. Будь ласка, підніміть руки ті, хто нещодавно брав споживчі кредити. Ось файли потрібних вам клієнтів. Ну що? Олегу Петровичу, зверніть увагу. Всі вони оформлені однією людиною. Лесею Соколовою. Ви можете нам про неї розповісти? Хороша дівчина, чемна, скромна, старанна, півроку вже працює. Нічого поганого про неї не можу сказати. А ми не просимо вас говорити про неї щось погане. Так, ви знаєте, де вона зараз? Ну, як завжди, на своєму робочому місці, в торговому центрі. А ви б не могли її викликати сюди, в офіс? Тільки нічого не кажіть, лише те, що по неї зараз прийде таксі. Але, Богдане, у мене до вас прохання. Треба забрати дівчину з торгового центру. Звуть Леся. Так, везіть сюди. І ще в мене прохання. Ви можете її розговорити? Може, вона розкаже вам про свої проблеми, тривоги тощо? За хвилину Олеся буде у вас. А вдалося щось вивідати? Та ні. Я намагався її розговорити, але спілкується вона неохоче. Щось приховує? Навряд. Просто тиха, закрита дівчина. Ясно. Марино, я можу відлучитися у справі на одну годинку? Так, ви поки що не потрібні. Це ваш шофер? Нехай залишиться, він може знадобитись. Богдане, вибачте, ви можете побути на місці? Поки що. Марина, я не зрозумів, ти про що? Мені ще й цей ваш Олег Петрович, як там його, буде накази роздавати, так? Вам не здається, що це вже занадто? Я більше не можу говорити. Я... Почекаємо. Як ви поясните те, що від шахраїв постраждали лише ті клієнти, яких обслуговували саме ви? В мене вкрали робочий комп'ютер. Справа в тім, що в мене вдома комп'ютера немає, і я іноді тихенько брала робочий ноутбук додому. Все одно ж вночі торгівельний центр закритий, і ніхто не побачить. Але десь тиждень тому на мене біля будинку напали. Забрали особисті речі і ноутбук. В поліцію зверталися? Так. Ми оголосили її догану. І зі зарплатні купили новий ноутбук. Чому раніше нам про це не сказали? Та там нічого такого не було. А виявляється, було. Ви запам'ятали нападників? Може, щось упало в вічі? Я вже все розказала поліцейським. Там темно було, і я дуже перелякалася. Я одразу їм все віддала. Дякуємо вам. Наразі ви вільні. Вільний? Так. А вам що, назад у торговий центр? Ні, на будівельників. Поїхали. Добре, добре.
to Bangkok. Yes. Олеся Соколова. Perfect. Thank you very much. Bye. Так, ну і де Богдан? Ну, у вас і дисципліна. Олег Петрович, мені потрібно відлучитися додому на декілька годин. Зустрінемось з вами в управлінні, добре? Добре. Я якраз спеціалістів буду. Домовилися. Привіт, коханий. Мене посилають на тренінг у Харків. Так, на декілька днів. Так, за рахунок контори. Так, все добре. Ти в мене такий молодець. В тебе все дуже класно виходить. Треба ще трішечки. Ні, ніхто ні про що не дізнається. Треба ще разочок. Зроби це заради нас. І я тебе. Тобі 75 гривень вже. Тут лише 50. Ми і настільки не наїздили. Алло, Марино, я щойно підвозив... Ви мусили чекати нас біля кредитної спілки. Хочу зауважити, що ви стали забагато собі дозволяти. І те, що ми з вами сходили в кіно, не дає вам права сідати мені на голову. Не забувайте, я ваш начальник. Та я не проти, просто я думав, що... Завтра о 7:30 ранку ви маєте бути під управлінням. Мари... Яка її муха вкусила. Ах, біситься, сам усе зроблю, не вперше. Ого! Так, прямих рейсів з Києва немає, а з пересадками можна летіти як завгодно. На завтра 44 рейси. Яка в неї авіакомпанія? Не знаю, вона не казала. Будь, це ж десятки контор, як мені її шукати? Ти ж у нас геній. Генко, щось придумаєш. Геній. Хіба що? Можна пробити номер, за яким вона телефонувала, і танцювати вже від нього. Ми поставили номери потенційних жертв на переадресацію, і всі вхідні дзвінки будуть приходити сюди. Тож цю ніч, Мариночко, ми проведемо разом. Романтично, правда? А як же? Уся робота в поліції – суцільна романтика. Я перепрошую. Нагадайте, будь ласка, наш план. Ми поділили усі номери на дві групи. Дідусям телефонуватимуть на ось цей телефон. А бабусям – на ось цей. Відповідно до того, на який зателефонують, хтось із нас візьме трубку. Кажи. Вичислив я твою даночку. Спочатку знайшов авіакомпанію, це було нескладно, але в них із Києва 4 рейси, якими можна було долетіти до Бангкока. Я спробував дістати списки пасажирів, а там якась жорстка система захисту. Інший би є тиждень коло правили, хто в нас геній? Генко, давай тебе потім похвалю. Окей, коротше. Я написав маленький вірус і відправив його віце-президенту авіакомпанії в мейлі із пікантними пропозиціями. І що ти думаєш? Він купився. А я отримав повний доступ. Твоя Леся за 2 години має вилетіти до Відня, а звідти в Таїланд. І це ще не все. Вишенька на тортику. Знаєш, яким баблом вона розплатилася? Ну-ну. З того самого офшорного рахунку, який ти просив мене пробити. Генко, а от тепер ти точно геній. Ну, нарешті. Мариночко, а як ви дивитесь на те, щоб десь повечеряти, скажімо, завтра? Дякую, але я не матиму часу. А післязавтра? Коли вам буде зручно? Олег Петрович, боюся, у мене дуже багато роботи. Вибачте.
Алло. Хто? Так, це я. Що? Картку? Картку, а навіщо? Що, зараз? Ну, добре, пошукаю. Шукаю зараз, десь тут вона була, от. Ось вона де. Так, і що? Який номер? Так що ж ви одразу не сказали, треба ж було окуляри брати. Хвилинку зачекайте, окуляри візьму. Сьома і восьма бригади. Підозрюваний за адресою Межова, 25. Алло, таксі? Так, мені машинку. На зараз. В аеропорт. Макаре, послухайте. Опиратися немає ніякого сенсу. Краще самі скажіть, звідки у вас база даних кредитної спілки? Ми і так усе знаємо. Ти ж тільки собі гірше робиш. Ну що, будемо викликати Лесю Соколову і проводити впізнання? Ви її знаєте, так? Ось звідки у вас дані. Це вона придумала таку схему. І мене підбила. Вона брала дані людей, які оформлювали в неї кредит. І брала тільки пенсіонерів. Тільки тих, хто робив перший внесок банківською карткою. Ну, з пенсіонерами ясно. А чому тільки картками? Бо так вона отримувала назву банку, номер картки. Скоріше, я спізнюся. Моя справа була телефонувати і випитувати CVV-код. Потім я знімав гроші і виводив в офшор. А чому в офшор? Ми хотіли поїхати звідси. Назавжди. В Таїланд. Леся давно мріяла про це. І мене заразила. Тому і виводив гроші за кордон. Плюс рахунок в офшорі складніше заблокувати. І Леся казала, якщо будуть якісь підозри, завжди встигнемо зникнути. Чому ж ви не зникла, а продовжила дзвонити жертвам? Знаєте, я вже щось відчував. Вже зранку якось мовляло. Але подзвонила Лесі і сказала, що все добре, ніхто нічого не підозрює. Робимо далі, як і робили. Зради нас. І я вже розумію. Вона підставила його. Щоб зникнути, поки ми вас допитуємо. Точно. Вона підставила тебе, малий. Орієнтування в аеропорт негайно. Ай, молодець. Скажіть, ми виїжджаємо. Чи ви там заснули? Я же сказала, що запізнююсь. Зачекайте, чи ви той притрушений, який мене учора колами возив? Я запізнююсь на літак. Вам ясно? Чи ви глухий? Та не переживайте, встигнемо. Казав, що ми встигнемо. Ти куди мене привіз? От Новицький, от молодець. Що там твоє слідче? Помирилися? Помирилися. Тільки в кіно я більше не піду. Слухаю. Добре. Спасибі, зрозумів. Твоя сусідка, Людмила Петрівна, тільки що прийшла до тями. Слава тобі, Господи. Горна на володу вже втішила, а вона... Зараза!
Нічого повороті, ми тебе вилікуємо. Тепер, Петрович, до тебе клієнти повернуться. Іди. Наше стего. І тебе вилікуємо.